Ми зв'язалися з переможницею та повідомили їй гарну звістку. Привіт, Тетянко. Вам телефонують з Хмельницького з Поділля Центр. Ми маємо для вас гарну новину під новорічну ялинку. Ви перемогли в фестивалі мобільних фільмів. Ми вас вітаємо. Стрічку, каже Тетяна, вона знімала на фотокамеру все літо в товаристві подруг. І своєю роботою дівчина пишається, бо, каже, донесла в стрічці до тінейджерів, і не тільки до них, основну ідею – не замикатися в собі і бути відкритими для світу і людей. Ми хотіли показати, що не треба сидіти вдома і думати, що тебе місто не цікаве, нема чим зайнятися, треба вийти і подивитися. Раптом там дійсно є щось цікаве. Умови фестивалю мобільних фільмів були такі – жодних вікових чи тематичних обмежень, зйомка на будь-який мобільний пристрій, єдина вимога, аби стрічка була не більше 3 хвилин. Із усіх робіт, які надійшли з 1 квітня до 1 листопада, журі вибрало 9. І вже глядачі самі шляхом голосування обирали переможця на офіційному сайті Поділля Центр та на нашій сторінці Facebook. Віддати голос можна було лише один раз – із 1 листопада до 19 грудня. Тому, власне, було висунуто зроблене голосування, що ми не могли журі визначитися, не зробили не 5 робіт, не 3 роботи, а саме от 9 робіт, які могли стати, кожна з них стати переможцем. Фільму Тетяни Костенюк з назвою «Open Your Eyes» і глядачі віддали найбільше голосів, і на переможецю чекає приз. На переможецю чекає дуже гарний і несподіваний сюрприз. Другий за ліком фестиваль мобільних фільмів перетнув межі обласного. Конкурентність підвищилася якість робіт. І взагалі ми не звертали уваги саме на якість, бо в нас не було цієї головної умови. Але видно, коли беруть участь не одна область, а вже бере 3 області, то це, звісно, покращує самі роботи. Світлана Поробок, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.